попри складні часи, є теми, які дарують світло. Днями в одному з торговельних центрів столиці відкрилося незвичне «Sunshine Cafe». Кухарями, офіціантами та бариста тут працює молодь із інтелектуальними порушеннями. Наша мета, щоб кожна людина з інвалідністю мала можливість працювати в звичайній компанії. Щоб вони приходили на роботу, щоб вони спілкувалися з людьми, щоб вони знайомились з новими друзями, щоб вони жили повноцінним життям. Нових сусідів радо прийняла у себе компанія «Метро Україна». Надали обладнання, інгредієнти та забезпечили професійну консультативну підтримку роботи кафе-пекарні. Ми завжди багато уваги приділяли соціальній відповідальності, різноманітності і інклюзії. І цього разу ми вирішили розвинути нашу підтримку різноманітності і інклюзії поза межами компанії і приєдналися до проєкту. У пекарні розповідають, що частину свого хліба безкоштовно передають малозабезпеченим верствам населення, а також ТРО та ЗСУ.